Літо посеред зими. Так захотів змінити настрій рівнян місцевий художник Олександр Бобришев. Його виставка присвячена сонячним пляжам та кримським світанкам. Автору подобається писати природу, особливо коли вона не така, як звик бачити її турист. На його роботах нестримне море, крикливі чайки, палюче сонце півострова стають тихими, спокійними та безтурботними. В цьому році зима сурова така, ведь сніжна була. Вот. И для того, чтобы показать, во-первых, контраст с теми работами и раскрыть материалы акварели. Вот. И в то же время люди ожидают сейчас тепло, какую-то радость. Хоч ескізи робить олією, картини оживають в акварелі. Багато художників до неї ставляться легковажно, але для рівнянина її можливості безкінечні. Хоч техніка складна та виснажлива, Олександр Бобришев покидати роботу з акварелю не збирається. Для таких листів потрібно спеціальне пространство і навіть влажність воздуха. Тому що сьогодні в зимнє час працюю, мені приходиться увлажняти все помещение, влажність приймати, тому що воно моментально висихає, і вже по-сухому я не працюю. Тільки поки лист мокрий, його потрібно утримати. 10, там, буває 15 часов, навіть не відходиш від нього. Причому відходити не можна, розумієте? Його треба слідити за ним, управляти. Його друзі та колеги зізнаються, у роботах акварелю Олександр знайшов себе. З понад 30 років художник створив майже 20 персональних виставок, отримавши визнання як в Україні, так і за кордоном. Він любить воду, Крим, сонце, тому то в цілому його тема. І тут самою темою він нас не здивував, скорше підходом до її вирішення. Нові цікаві ходи. Ця виставка є досяг того, що він працює натхненно, впевнено. І майбутнє, я думаю, що також ми почекаємо, що за рік він знову виставить свої нові роботи. Автор хоче, аби ці роботи побачили в інших містах, а влітку потрапити у ще один мальовничий куточок країни – Карпатські гори, та потім, набравшись натхнення, стати за мольберт. Зазирнути ж у літо рівняни зможуть до 6 березня. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».